30 туркестанських тополь тепер заполонять алею на Нікопольському проспекті. Озеленення санітарної захисної зони є щорічною акцією металургійного комбінату Ілліча. Тут поєднується користь та краса для нашого міста. Це майбутнє для нашого наступного покоління, для наших дітей, для наших внуків. Каждое дерево – это легкие нашего города, наверное, да, и оно поглощает СО, да, и выделяет кислород. Это первое. Второе, здесь будет все-таки красивая аллея, где можно будет пройтись, и будет тенечек. Інша частина рослин буде висаджена на території загальноосвітніх шкіл номер 20 та 22. У нас благоприятная климат и территория для именно высадки этих деревьев. Они могут жить и развиваться самостоятельно. Дополнительный уход, который необходим, это просто необходимо поливать их в определенный период. Подібна акція триватиме і наступного року. Ця робота, вона перманентна. Тобто, в принципі, на наступний рік ми теж запланували гроші в бюджет. Будемо закупати саджанці і також продовжувати озеленення санітарно-захисної зони. Це дерево, яке, в общем-то, адаптовано к нашій кліматичній зоні, дуже добре приживається. Надіємося, що всі саджанці приймуться і будуть рости. Дарина Годлевська, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин.